Так я вам скажу, тут були люди, житомиряни. Житомиряни керували вашою області. І я вам, дайте я закінчу тепер я, якщо можна, якщо ви не проти. Житомиряни, які грабували саме ваших побратимів, як ви кажете. Тому якщо ви хочете людей ділити на тих, хто з Житомиру чи не з Житомиру, це неправильно. Давайте ділити так, по крокам, по їх діям і по чесності. Якщо хто з його заступників, чи він особисто, і вибачте, що я так кажу, будуть якісь кроки, якщо будуть якесь хабарництво, якщо ми це будемо знати, то нас немає, він немає своїх чужих. Тоді будемо говорити і обговорювати. Але ви не можете ставити, дивись, зами наші, а цюда, сюди, не буде так, хлопці. Ні, буде так, як буде. Є вертикаль. Якої ненормальної? Тобто людину ще... Ви чекайте, будь ласка. Людину ви знаєте цю? Вона працювала у вас? Так, а що значить призведе? Ви погрожуєте зараз? Я нічого не погрожую, я знаю, що було раніше. Я вам ще раз кажу. Раніше людина була з Житомиру? Я ж запитую вас. З Житомиру була? Вони всі були житомиряни? Та забудьте про Петра вже Порошенка, хай він відпочиває. Житомиряни були? Я розумію, про що ви кажете. Давайте побачимо. Давайте побачимо. Да. Я дуже вас прошу. Дивіться, ми інші люди. Будь ласка, не ставте нам умови. Дивіться, ну от зовсім не ставте. Працюємо на рівні з вами. Ми такі ж однакові люди з вами. Готові так говорити. А якщо будете ставити умови, нічого не вийде. Ну і все.